на 777. Пригоди всім. Друзі, вітаємо, продовжуємо наш ефір. Я дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі, попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж цієї години із вами працюю я, Анастасія Норіцина. Ну і, як завжди, закликаю вас доєднатися до нашої YouTube-спільноти. Знаходьте 24-й, підписуйтеся обов'язково, а також ставте свої вподобайки, пишіть коментарі під відео і поширюйте їх, аби більше людей отримували якісну аналітику і перевірену інформацію. Ну і також хочу звернутися до усіх наших телеглядачів та слухачів із проханням. І мені здається, ви розумієте, про що я зараз буду говорити. Це прохання про допомогу для наших військовослужбовців. Здається, що це має бути вже нашим таким щоденним дійством, коли ми чи то донатимо, чи то пишемо якісь слова подяки і підтримки для наших військових. Але обов'язково кожного дня ми з вами, так само, як і почистити зуби, маємо, звісно, і задонатити для потреб нашої армії. І от зараз, зокрема, наш фонд збирає кошти на пікап для 67-ї бригади. Будь ласка, долучайтеся до цього збору, задонатьте і, звісно, давайте підтримуємо наших військових, тому що їм боронити нашу землю важко. Ну, ми маємо це розуміти. І для того, аби хоч якось їм допомогти, хоч бодай ось тут сидячи в тилу, ми можемо тільки тим, що ми будемо ось так збирати на ці дрони, на ці автівки, на ці рушниці і передавати їх до сил оборони. Тому, будь ласка, долучайтеся. Нам потрібно зібрати 400 тисяч гривень. Вже більшу частину цих коштів вдалося зібрати, тому потрібно якнайшвидше закрити цей збір і відправити цю автівку для наших військових на фронт. Ну і знаєте, тут ми з вами минулої ефірної години обговорювали тему кордону, так, українсько-польського, де деякі поляки блокують той кордон, висипають українське зерно, яке кроплене українською кров'ю. І що ще роблять деякі там? Ну, вони ж, мабуть, не просто так, що їм захотілося заблокувати той кордон. Вони там мають якусь можливу причетність саме до Російської Федерації і от влаштовують ці провокації для того, аби хоч якось зірвати допомогу для України і зробити все для того, аби ми тут з вами програли. Але їм це не вдасться, тому що ми з вами не зламні. А ну і тут би хотілося б нагадати, що поки Росія так зацікавлена тим, як би там залишити нас без допомоги, то деякі події відбуваються на їхній території, але чомусь вони ними там не цікавляться. А я хочу вам про це розповісти, і, можливо, не тільки вам, але і тим росіянам, які нас дивляться. Бо дійсно, поки усіма способами в Кремлі намагаються залишити нас без тієї допомоги, то на територію РФ одна за одною обрушуються нові проблеми та негаразди. І ось тільки за останню добу в Ростовській області, наприклад, без світла залишилося майже 200 тисяч росіян. В Оренбурзькій під вагою снігу впав дах шкільного спортзалу. А в Калмикії клієнт психдиспансеру влаштував вибух у реабілітаційному центрі. І ось при цій новій російській біди пишуть ЗМІ, а також телеграм-канали російські. Я вам про них зараз розповім. Так, наприклад, у Ростовській області, згідно із повідомленням російських ЗМІ, у майже 300 населених пунктів немає світла. Зникати в будинках росіян електрика почала ще 10 лютого. Спочатку без світла залишалося 70 тисяч людей, а надвечір того ж дня їх стало 100 тисяч, і вже до ранку 11 лютого електрики немає у майже 200 тисяч жителів. 282 населених пункту залишаються без електроенергії. І от причина такого собі блекауту, згідно з офіційними заявами Міністерства енергетики РФ, це, цитую, зледеніння проводів внаслідок крижаного дощу та снігу. Товщина льоду на дротах становить майже 4 сантиметри. Ну і от вони опублікували навіть фото того, як ці проводи начебто, бачите, зледеніли, і от дійсно крига на них нависає, і таким чином вони начебто обриваються. Ну, але це ще не все, що там трапилося, тому що, от, наприклад, в селі Донське Оренбурзької області під вагою снігу, що випав, обвалився дах шкільного спортзалу. І тут так само російські пропагандисти навіть вирішили знайти якийсь позитивчик, і вони написали, що, на щастя, ніхто не постраждав, бо в
в учнів був вихідний день, і попередньо у всьому у них, як завжди, знову ж винна вага снігу. Ну, тобто, природні явища в усьому винні, кажуть в офіційному повідомленні. Ну, і тепер ось ці школярі-щасливчики, які залишилися вдома, будуть і надалі залишатися вдома і навчатися дистанційно. Про це також заявили російські пропагандисти. Ну, і знову ж таки, зараз ми ось показуємо вам фото, що відбулося із тією школою. Таке враження, що там не сніг випав, а, можливо, пролітав російський літак і знову якось там бомбу кинув випадково, бо таке ж часто також на Росії трапляється. Але про це на російських каналах не говорять ніколи. Ну, і так само весело було напередодні у Калмикії, там у місті Еліста один пацієнт психоневрологічного диспансеру влаштував вибух у центрі медіації та психологічної допомоги, розташованому на першому поверсі багатоквартирного будинку. І от за версією слідства, між чоловіком і працівником центру психологічної допомоги начебто виник конфлікт. Чоловік, ось цей, який зазначав, що він не просто так, мабуть, перебував на обліку в диспансері, він привів у дію вибуховий пристрій і, відповідно, він загинув. Співробітник центру і ще його один родич отримали поранення, повідомляє одне із російських видань. І, знаєте, іронія цієї ситуації полягає в тому, що співробітники згаданого центру здійснювали підготовку психологів і навчали вирішенню спірних та конфліктних ситуацій. Але, як бачите, як вирішив цей пацієнт вирішити цей конфлікт, просто підірвавши гранату. Телеграм-канал ВЧК ОГПУ оприлюднив подробиці про цього чоловіка, який вчинив вибух. Говорять, що це 28-річний Сергій Данилов, родом із цього ж міста, де вся ця історія трапилася. Займався він разовим ремонтом оргтехніки, а також налагодженням інтернету. Жив у приватному будинку, вів такий самотній спосіб життя. Він не перебував в ніяких соцмережах, ні з ким не дружив. Ну і відомо, що чоловік перебував на обліку у республіканському ПНД з діагнозом шизофренія. Він мав роздвоєння особистості, пише російський паблік, додаючи, що підривник йшов на вірну смерть, бо перед поїздкою до центру він начепив на себе пояс шахіда і після прибуття по суті, підірвав себе таким чином. Але, знову ж таки, шизофренія, бачите, це, мабуть, розповсюджена хвороба на Росії. Пішла вона ще від диктатора Путіна. Але найцікавіше, що зі смертю цього підривника ці всі історії не припинилися, тому що потім вже оперативники прибули до нього додому і з обшуком, відповідно. І ці силовики, мабуть, таки щось знайшли, бо близько першої ночі за місцевим часом у будинку загиблого пролунав ще один вибух. І цього разу поранення дістали вже і розгвардійці. Спочатку бійці повідомили, що в будинку було встановлено розтяжку, але фахівці за характером ушкоджень відкинули цю версію. Справа в тому, що постраждалі силовики були у спеціальній амуніції, але, незважаючи на це, один із них втратив ноги, інший начебто втратив очі, а третій отримав контузію і множинні осколкові поранення. Окрім того, по всьому будинку на підлозі та поверхнях було розлито ацетон і розсипано якийсь то порошок. Це пише телеграм канал ВЧК ОГПУ. І за даними цього пабліка, вже вранці вдалося виявити в будинку сліди вкрай небезпечної та такої собі дуже, знаєте, потужної вибухової речовини, яка не використовується в військових цілях. Це триперекис ацетону. Пастки з цією речовиною підривник з діагнозом шизофренія розставив по всьому будинку. І у разі, якщо розмінувати будинок силовикам не вдасться, то у ВЧК ОГПУ додають, що цей будинок просто-напросто підірвуть. Ось такі цікаві історії відбуваються там, на болотах, але що цікаво пропагандистам? Пропагандистам цікаво розповідати, що відбувається, зокрема, в Україні та в Сполучених Штатах. Тому що що? Тому що ну, їм на своїх людей просто начхати, і таким чином вони у своїх ефірах не розказують про блекаути, не розповідають про якісь комунальні колапси, які останнім часом дійсно поширилися на території боліт. Вони розповідають про те, як
У нас тут в Україні змінюють головнокомандувача. Це зараз взагалі така тригерна для них тема. Тому я, знаєте, закликаю усіх наших свідомих українців всі ці фейки спростовувати, не вестися на ту маніпуляцію, дезінформацію, тому що зараз вони намагаються максимально дискредитувати нашого головнокомандувача, тому і знаходять, чи то там якихось його родичів, з якими він давно не спілкується, чи ще когось, аби для того, аби показати, що він же русський чоловік, як там кажуть пропагандисти. Тому я вам розповіла, що насправді відбувається в Росії, бо на російських каналах про це не говорять. Ну і, друзі, зараз я готова долучити до ефіру гостя Марк Фейгін, російський правозахисник, з нами на зв'язку. Марк Захарович, рада вітати. А я звуку не слышу. А ми вас добре чуємо. А все, я вас слышу. Все, вот добрий вам день. Да, рад приветствовать всех зрителей 24-го канала. Хочу з вами обговорити заяву Трампа, тому що вона насправді наробила шороху, бо коментують не тільки і в самому Альянсі, вже і Байден сказав, що ці заяви є небезпечними. Дональд Трамп під час свого президентства погрожував лідерам країн НАТО, що в разі нападу Росії не захищатиме тих членів Альянсу, які начебто заборгували виплати в організацію. От на ваш погляд, що буде взагалі з Альянсом у разі перемоги Трампа? Чи зможе НАТО стримувати тоді Росію, від якої вони і зараз захищаються і вважають цю країну для себе загрозою? Ну, для того, щоб судити о том, що произойдет в случае победы Трампа на выборах, нужно посмотреть, что происходило с 16 по 20 год. Но с той важной поправкой, что все-таки тогда не было войны, полномасштабной, я имею в виду, между Украиной и Россией. То есть Москва не попыталась захватить всю Украину. Известно, что боевые действия шли только на линии разграничения в Донбассе. И тогда, конечно, проблемы были с Альянсом. Угроза Альянсу была, потому что Трамп действовал как бизнесмен, а не как политик мирового масштаба, там, глава, руководитель, президент главной страны Запада. И я напомню, тогда проблемы были. Он как раз требовал, чтобы страны НАТО увеличили финансирование в соответствии с требованиями для финансирования Альянса. Это может быть уместное требование, понимаете? Уместное требование о том, чтобы страны платили за свою безопасность. Все так. Но это не вытекает из этого способ воздействия, что если вы платить не будете, мы вас не будем защищать. Здесь не как в бизнесе, понимаете? Это не так, что если вы не платите, к вам придет налоговый орган. В глобальной политике, в глобальной безопасности с такими методами воздействовать нельзя. Убеждения, там ведь в Альянсе все решения консенсусно принимаются и так далее. Попытка, так сказать, часть ответственности перераспределять – это одно. Убеждать партнеров, но шантажировать партнеров нельзя. Понимаете? Все равно Альянс, в Альянсе страны, тогда это с Германией был диалог с Меркель, они увеличили финансирование Альянса. Ну, честно говоря, это не сильно помогло подготовиться к войне, которую начала Российская Федерация, я имею в виду полномасштабной войне против Украины. Но, тем не менее, все-таки Трамп был эффективен в этой части. Сейчас же, когда идет война, когда огромные средства и в Европе тоже, не только в Америке, тратятся на поддержку Украины, ставить вопрос, платите больше, иначе мы вас не будем защищать, как он сказал, абсолютно нет. Вообще неуместно, понимаете? Этот пример неуместен сейчас. Разговор об этом неуместен. НАТО стремится к своему единству, к консолидации. Понимаете? И деньги здесь не первичный вопрос. Да, вторичный, важный вопрос. Но не первичный. У Трампа все на деньги. А за этим вот денежным вопросом все время проглядывается какая-то странная позиция Трампа. Это не только изоляционизм американский, которого он представляет внутри консервативной линии республиканской партии. Но это еще и попытка снять вообще всякую ответственность за мировые дела. Честно говоря, когда такие шаги предпринимались американскому руководству, такое было в истории 20 века, это все приводило к войне, к мировой, понимаете? К мировой войне. Поэтому на самом деле попытка изолироваться, мы там на острове, а пусть с Европой происходит что угодно, потом приходится направлять войска для защиты той самой Европы. Америка без этой самой Европы, без огромного этого Запада, неважно, Евросоюз ли это или Евроатлантический альянс, существовать не может. И вот ему пытаются разными способами Трампу это объяснить. То ли он реально не понимает, то ли он ангажирован предельно, понимаете? Угу. Что типа пусть Путин нападает.
То есть тут на этот вопрос так и нет ответа. Его не было ни с 16 по 20 год, его нет и сейчас. И мы не можем до конца точно сказать, как поведет себя Трамп. Трамп политик эксцентричный, он может заявлять на выборах одно, по окончании этих выборов действовать совершенно обратным образом. Поэтому я вот не решусь предполагать, что он пойдет на то, чтобы из-за недофинансирования или каких-то проблем внутри альянса просто взять и бросить это все. Я бы не сказал, что это однозначно это означает. Но то, что он этими своими заявлениями угрожает этому единству, угрожает поддержке Украины консолидированной, это определенно. А от загалом ми ж розуміємо, що до виборів ще є час, тобто до листопада місяця Трамп може продовжувати робити подібні заяви, і він неодноразово говорив, що і війну він закінчить там за 24 години. Чи може мати бодай хтось вплив на того ж Трампа, тому що часу то ще вдосталь, але ж нам так само і допомога потрібна від наших партнерів, і війна триває, продовжується, і може дійти до Польщі і так далі. То що робити в цей проміжок часу? Вот смотрите, как получается, как его заявление воздействует на, скажем, европейских партнеров по НАТО. Они слушают его и говорят, ага, он ведь может в ноябре-то выиграть выборы, а в январе инаугурироваться 25-го и прийти к власти. Так нам надо аккуратнее себя вести тогда. Ведь мы можем остаться без главного союзника. Ну что там говорить, Америка с ее армией, главная страна НАТО, главная страна на всех континентах, самая боеспособная, больше всех бюджет, почти 800 миллиардов долларов, говорят, уже больше, 850, по-моему. То есть, естественно, и, конечно, они говорят, ну давайте будем осторожнее тогда. Тогда будем обсуждать вопрос мирных переговоров по Украине. Мы же не в состоянии одни ее защитить, Украину. Понимаете, как это воздействует? Ну, если такое и двигается. То есть они самые худшие сценарии всегда рассматривают, они лучшие сценарии, что Трамп одумается и будет себя вести на посту президента, если он им станет в ноябре 2024 года, будет вести себя по-другому. Это же невозможно прогнозировать, как я уже выше сказал. Поэтому страны НАТО и их руководители начинают менять тактику, становятся более осторожными, понимаете, начинают проводить между собой консультации. А как нам-то себя защитить, если действительно Трамп возьмет и выкинет какой-то фортель? Станет президентом, скажет, а мне вообще наплевать, пусть Москва занимает Польшу, страны Балтии, хоть до Берлина доходит, понимаете? И это влияет на поддержку Украины, потому что, слушайте, там, украинцы, мы вас любим, говорят страны НАТО в Европе, но нам надо себя обезопасить как-то. Хотя на самом деле, наоборот, надо консолидированно помогать Украине, потому что Украина-то уже воюет за вас. Она делает то, что, возможно, вам придется делать в случае покидания вас союзником Трампом или же сохранением. То есть война-то уже началась, она уже идет. Они там где-то, они говорят, через 3 года, через 10 лет или там, может, через год. Ну как же через год, если фактически Украина сдерживает все эти восточные орды от вторжения в ту же страну Балтии, а, возможно, там Сулакский коридор и дальше от Калининграда понятно куда. Ну и Польшу в том числе. Поэтому на самом деле эти заявления Трампа, они влияют на эти страны Европы, которые начинают, в общем, рефлексировать по этому поводу очень сильно. А для войны ведь нельзя допустить рефлексии. Все должны быть однозначно, как морда топориком. Иначе войны не выиграешь, ну, как минимум, не защитишься. И поэтому на самом деле в этот период нужно либо с Трампом договариваться, и говорить о том, что, слышь, Дональд, ну вот все, конечно, хорошо, ты можешь стать президентом, это ваши дела, вы там разбираетесь, но давай-ка мы заранее на берегу договоримся, что будет происходить после 20 января 2025 года, когда ты будешь инаугурирован, если ты выиграешь выборы, мы не знаем. Если он говорит, да нет, я вас всех брошу и буду дружить с Путиным, целоваться с ним в десна, ну тогда странам Европы придется как-то поучаствовать в американских выборах, я и такого не исключаю. Трампа могут и снять с выборов путем решений, соответствующего Верховного суда Соединенных Штатов. Ну и, соответственно, надо с Байденом. Они уже ведут эти консультации. Вот Шольц сейчас летал в Вашингтон, по-моему, именно об этом разговор ушел, о плане Б. А что будет, если Трамп придет к власти? Вы вообще как-то прогнозируете дальнейший ход событий, стратегию вообще и альянса, и самого Вашингтона в отношении не только Украины, но и Европы, и вообще противодействия Москве в ее агрессивных планах? Мы пока решений этих не знаем, мы их пока не слышим. Мы слышим только отзвук их. Он в том, что наперебой все европейские политики, главные европейские военные, говорят о том, что надо готовиться к войне с Москвой. Это уже большой прогресс на самом деле. Это значит, нужно менять бюджеты, нужно переходить от профессиональной к призывной армии. Да, потому что вы профессиональной армии воевать с Россией не сможете, этого недостаточно. Нужно создать армию по меньшей мере в 1 миллион, а то и в 2 миллиона человек европейскую, я имею в виду, помимо американских войск.
Тогда, конечно, ну да, почему нет? Если там 1,5 миллиона армия суммарная, значит, Британии, Франции, Германии, стран Балтии, Польши, Голландии, ряд других стран, ну, конечно, Москва не решится ничего делать. Тем более, что на континенте есть самостоятельных две ядерных державы, Великобритания и Франция, у них есть ядерный арсенал, средства доставки. То есть в этом смысле у даже Европы за минусом США, да, есть достаточный потенциал, но его нужно включить. Он должен начать работать, нужно запустить военные предприятия, нужно перейти к призывной армии, начать внушать молодым людям, что, возможно, вам придется и воевать, и умирать. Потому что вот этот потребительский, несколько инфантильный взгляд на вещи, который мы обнаруживаем посредством социологических опросов, которые проводятся в Европе, он свидетельствует о том, что воевать-то Европа не готова. Вот в чем беда-то. Понимаете? Сполучені Штати відкидають заклик Путіна до переговорів щодо України, пише «Нью-Йорк Таймс», коментуючи заяви російського диктатора в його крайньому інтерв'ю Такеру Карлсону. І видання нагадує, що Путін закликав Сполучені Штати начебто сказати українському керівництву, щоб ми зупинилися і сіли за стіл переговорів, але чиновники Байдена заявляють, що вони не розглядають ідею тиску на президента України з цього приводу, бо незважаючи на слова Путіна, ми не побачили жодних дій, що вказують на те, що він зацікавлений у припиненні цієї війни. Ну і також видання передбачає, що начебто пропозиції РФ про переговори, вони можуть бути спрямовані і на російську аудиторію, бо останні опитування показують, що все більше росіян виступають за дипломатичне закінчення цього конфлікту, цієї війни. Як ви вважаєте, на що робив тут насправді акцент Путін? Тому що ось сьогодні вийшло ще інтерв'ю Небензі, де він також говорить про переговори. Пісков щось там говорив про переговори. Ну, вони начебто випрошують. Але чи може бути це дійсно, що це більш направлено на внутрішню аудиторію? Ні, я не думаю, що це направлено на внутрішню аудиторію зовсім. Во всяком случае, то, що говорить Путін, взагалі ніяк з аудиторією в Росії не зв'язано і не основується на настроєннях внутрі російського общества. Чому? Тому що він може на це не оглядуватися. Він учитывает це. Йому важливо, щоб общество гладким було, щоб воно не возмущалося. Не протестовал против мобилизации, как вот это делают жены военных, мобилизованных, чтобы не было бунтов, это да. Но как бы полагаться на это мнение и, исходя из этого, настаивать на переговорах? Нет. Что он говорит, обращаясь к западной аудитории? Вы, говорит, американский истеблишмент в интервью Карсону, говорит Путин, измените свою позицию, вы допустили ошибку, сдайте Украину, отдайте ее нам. Как он сказал, в чем выражается это? Он говорит, вы прекратите поставки вооружений, через неделю все закончится. Но мы понимаем, как он хочет закончить. Если прекратить поставки вооружений в Украину, это дословно его цитата, то Украина просто проиграет войну, понимаете? Ну, там не через неделю, хорошо, через месяц или через два. То есть нет оружия, нет боеприпасов, как воевать? А там молотилка работает. А что, Северная Корея перестала сотрудничать с Москвой или там Тегеран по беспилотникам и, возможно, снарядам? 120-миллиметровым и так далее. То есть это говорит о чем? О том, что Путин стремится к переговорам на своих условиях и пытается убедить Запад согласиться с этим условием. Он не согласен на условия формулы мира Зеленского, который предлагает в качестве предварительного условия освобождения оккупированных территорий. Москва же не выражает готовности, да, к этому. И даже не предлагает, давайте сойдемся там, где сошлись. Нам 20, вам 80. Как сейчас на линии фронта соотношение между оккупированной частью и свободной частью Украины. Он ничего не предлагает, он предлагает все то же самое. То, что мы взяли, это нам остается, а остальные 80 должны быть фактически марионеточки подконтрольны Москве, потому что если выполнить все те требования, которые Москва предъявляет, по демилитаризации он это расшифровал, значит, по денацификации он тоже это расшифровал, значит, по всем остальным вопросам, которые, в общем, ведут к финляндизации Украины и в конечном итоге ущемлению ее суверенитета, то фактически на таких условиях он единственный и готов договариваться, но к этому не готов ни Запад, ни Украина, понимаете? Эти условия ультимативные. Хотя на самом деле для них переговоры – это возможность паузы. То есть в период переговоров они добьются, что будет перемирие, прекращение огня, вот люди перестанут гибнуть, а сами продолжат готовиться к новой войне. Вот и все. Но по существу между 2014 и 2022 годом этот период как раз не только подготовки был самой Украины, когда, вы помните, он отсылал, в своем интервью об этом говорил, да и раньше мы звучало, что Меркель понимал, что Минские соглашения – это отсрочка от немедленного продолжения боевых действий для подготовки Украины к будущей войне. Но война – это отсрочка была и для России тоже,
Потому что если бы Россия была бы лучше готова, она бы и в 2014 году захватила бы Украину, понимаете? Там от Донбасса двигалась бы дальше, а почему нет? Они и тогда имели планы левобережья захвата. Поэтому в нынешних условиях соглашаться на то, что предлагает Путин, это Минск-4, или там Минск-5, Минск-10, ни в коем случае нельзя, потому что это приведет к новой войне, ну не в 22-м, как это было, а в 26-м году. Что это решает, понимаете? А верить Путину – это последнее дело. Какой нормальный человек поверит Путину? Та мені здається, що в цьому інтерв'ю Путін і розкрив свої справжні мотиви, що наступною буде Польща. Тому тут, здається, вже точно ні для кого не секрет, що буде далі, якщо Україна не стоїть. А тут ще одна цікава була теза, але від самого Карлсона, про те, що якщо Україна буде відвоювати Крим, Путін начебто застосує ядерну зброю. От на ваш погляд, чи був це один із ключових меседжів для США? Понимаете, он как бы публично говорит о том, что ядерная война недопустима. Он Карлсону об этом говорил. Но это не случайная фраза Карлсона о том, что цена Крыма – это цена ядерной войны. Если, допустим, Украина будет освобождать Крым, это интересно, на кого он бомбу запустит? На Украину кинет ядерное оружие или же на Запад? Угу. Вот вопрос, остающийся открытым. Карлсон же не уточнял. Или он собирается в случае вторжения, там, ну, деоккупации территории Крыма вооруженными силами Украины кинуть бомбу на Лондон или на Вашингтон? Ну, вот как бы, что он предполагает? Он видит в этом продолжение мировой войны какой-то, да? Уже в горячей фазе с применением ядерного оружия. Это же ясно не артикулировано, понимаете? Поэтому месседж здесь такой, что давайте не доводить ни до чего, оставьте нам Крым, и тогда вообще разговора нет. И Украина тоже обезопасит себя от применения ядерного оружия, понимаете? Ну, только такой прочитываемый месседж можно увидеть в его словах. Опять же, так сказать, все, что говорит Путин публично, оно не имеет значения. Имеет значение, что он под этим предполагает. Потому что, ну, например, он говорит, нет, у нас нет планов захват Польши. А какие вы, говорит Карлсон, видите возможности для начала такой войны? Если Польша на нас нападет, говорит Путин, это дословная цитата. Теперь давайте разберемся, а что такое Польша нападет? Вот он заявлял до этого много раз о том, что, значит, на нас хотели напасть. Потом последний год он говорит, на нас напали. А вот у Карлсона, кстати, расшифровал, что такое на нас напали. То есть он говорит, в 2014 году же Украина напала на Донбасс, это вот значит, на нас напали. То есть получается, он так свободно интерпретирует нападение, которое может предполагать на своей территории Украина, значит, с какими-то регионами, значит, борется с сепаратизмом, там всеми остальными вещами, и вдруг это считается уже нападением. Ну так простите меня, внутри России это с Чечней происходило, например, с частью Дагестана, когда была история в 99-м с селением Чабан-Махи-Карамахи. Там это, значит, был внутренний вопрос. А значит, Украина отказывает во внутреннем вопросе. Тоже интересная логика. Поэтому он может трактовать началом, поводом для начала войны с Польшей, учитывая, что он даже Гитлера оправдал, вот сами типа, мол, довели, и вот он поэтому напал. Приводил пример, что Польша захватила часть Чехословакии, там пограничный район и так далее в конце 30-х годов. Но вопрос-то стоит в другом, как он интерпретирует нападение. Не танки поехали на территорию Российской Федерации, а он может это трактовать как поставки оружия Польше Украине, которая сопротивляется агрессии Москвы. И это тоже скажет, это нападение, поэтому я начинаю войну против Польши. Поэтому, понимаете, полагаться на слова Путина – дело последнее. То есть ни в коем случае нельзя считать, что если Путин заявляет, что он не нападет, он точно не нападет. Его слова не стоят ломаного гроша, понимаете? Ми це вже на собі відчуваємо. І я думаю, що всі наші союзники, мабуть, звернули на це увагу. А як ви гадаєте, ось це інтерв'ю, воно з'явилося саме в цей час випадково, чи все-таки ні? Тому що ми бачимо, що Росія начебто має перевагу на фронті, зависла допомога від наших союзників. Ну і тут на арену виходить Такер Карлсон зі своїм інтерв'ю. От це випадково, чи я навіть чула такі припущення, що це ледь не спецоперація ФСБ і взагалі, ледь не сам Трамп у ній задіяний. Що задіяний? Що ви про це думаєте? Ні, ну це точно готувалось довго. Це, ну, спецоперація, але це не спонтанна річ, це не те, що от він попросив, йому тут же розрішили, і він тут же поїхав. Ні. Вони сильно готувалися, це серйозно готувалися.
Ему исторические методички одни писали, он заучивал. Другие писали, там, какие важные пинги надо разбросать по интервью для того, чтобы это произвело впечатление на американскую аудиторию. Например, я уже об этом говорил, он ни с того, ни с сего. У нас вообще это не в мейнстриме обсуждать. Вообще нигде, ни в России, ни в Украине, нигде. Он говорит, а вы знаете, говорит, кто взорвал Северный поток? Карсон говорит, кто? Он говорит, ты. Он говорит, это не я. Говорит, ну не ты конкретно, а Америка. И говорит, а вот там был мощнейший выброс СО2. Вообще, тут люди погибают. Полмиллиона. Какие СО2? Кого интересует, что там какой-то выброс, парниковый эффект, газы и все. Кого это вообще интересует на фоне идущей войны, которую ты сам же и затеял? Он говорит, СО2. А вот почему? Потому что в Америке тема выбросов, тема СО2, она чуть ли не мейнстримная. Она важнее, чем война в Украине. Вы знаете об этом? Там все про СО2. Там люди как маньяки ходят и говорят, что не дай бог дезодорантом попользоваться, это там СО2. Давайте как-то там это мылом волосы начесывать. То есть ему кто-то сказал, ну как, у него есть специалисты, конечно, они есть, и наверняка достаточно профессиональные, которые сказали, вы знаете, надо, чтобы в интервью прозвучало про СО2, поскольку эта тема важная для американского обывателя и для американского истеблишмента, особенно для глобализованного. То есть демократы этим шалят, они вообще, постоянно эти глобальные темы любят. Вот разоружение, международные организации, борющиеся с эпидемиями, типа ВОЗ, это, значит, борьба с парниковым эффектом, декарбонизация, это все темы демократов, ну и, в общем, общественного мейнстрима в Америке. И он не случайно об этом заговорил. Это же что, самая главная проблема взрывопотоков, выброс СО2? Да вы смеетесь. На фоне того, что происходит. Поэтому, конечно, он готовился. И, конечно, это не случайные совершенно вещи. Они репетировались, ему на это указывалось. Ну, 2 часа вполне даже, слушайте, козла на барабане можно учить стучать. Путину это все внушили. Потом, смотрите, он вот говорит, нет, я вам сейчас расскажу. Он говорит, да хватит уже про свою историю, давай перейдем. Что-то там в 2000-м этого не говорил. Нет, у нас серьезное интервью или шоу. Он говорит, нет, серьезное. Вот тебе бумаги, посмотри. Да не нужны мне ваши бумаги. Нет, ты возьми. Почитай, прямо сейчас открой. Ну вот смотри, мы же тебе копии сделали и так далее. То есть явно человек делал заготовки. Тут с папкой какие-то подскочили, клоуны его эти, значит, и так далее. То есть это все заранее прорабатывалось. Да, он не впервые говорит, да, мы все это слышим. Но для американской аудитории это в новинку, понимаете? А мы-то видим своим глазом, что товарищ уже давно к этому готовится, работает, для него эта тема привычная. Начинают цитаты. Мне вот первые, значит, отклики от русскоязычных американцев. Они говорят, что американцы там некоторые обыватели, но они, в общем, средний обыватель, он везде, мягко говоря, такой, знаете, небольшого ума. Вот. Они говорят, ой, видите, как он у вас историк. Какой херам историк? Он идиот. Но, тем не менее, так сказать, видите, вот он историю знает, прям на память, цифры все, даты. Ну, как бы средний американец, он же не занимается этим, что даже полеживает, там, популярные книжки читает. Кого это интересует? История и так далее. От Рюрика до Хмельницкого. Ну, кого это интересует? Нет, вот он хотел произвести это впечатление. Он готовился, он понимал, кто это будет смотреть. Ну, а потом судите сами, сколько миллионов просмотров? 60, 70, сколько? Да больше уже. Значит, уже эффект. Больше, да? Да, там близко сотни. Только в Твиттере я бачила близко сотни миллионов. Нормально, монетизация нормальная была, наверное. Вот, но я что хочу сказать, что это, безусловно, конечно, заготовка. Безусловно, это не спонтанная вещь. Марк Захарович, вам дуже дякую за інформацію і за те, що долучилися до нашого ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Марк Фейгін, російський правозахисник, був щойно з нами на зв'язку. Ну і як ми вже говорили під час нашої розмови, що Карлсон в інтерв'ю розкрив справжні мотиви війни Путіна – це захопити Україну. Про це також пише і Washington Post, і зазначають, що російський диктатор, він вторгся в Україну начебто через історичні претензії Росії на українські території, а не через те, що боявся неминучого нападу з боку Сполучених Штатів або НАТО. Погодившись на інтерв'ю екс-ведучому телеканалу Fox News, він намагався донести американцям свій наратив про те, що наша держава, Україна, не має права на існування окремо від Росії. І крім того, нещодавно ось цей ботоксний, бункерний, бридкий дід –
заявив, що їм треба створити ще й начебто демілітаризовану зону в Україні, як він сказав, а відвинуть лінію фронту, щоб не прилітало по Росії. Ну, бо їм дуже не подобається, що там дрони якісь залітають, що в них там НПЗ постійно палають і таке подібне. Так і він не розшифрував, що він мав на увазі під цим словом, але Скабєєва вийшла і зробила цю роботу, вона розказала, що насправді має на увазі Путін, ну і які загалом цілі у цього кремлівського диктатора. Помните, накануне Путин сказал, что демилитаризованная зона на Украине должна быть на таком удалении, которое бы обеспечило безопасность мирных городов от обстрелов. На этой карте минимальный радиус действия западных систем поставлен в Киев. Так что идти нам до Одессы – это как минимум. А потом придется спасать одесситов и двигаться дальше. Николаевская, Кировоградская, Черкасская, Полтавская области мы идем, и часть Киева. То есть отодвигать их на правый берег Днепра в украинской столице. Ну і на тлі цих не нових маразматичних заяв з'явилися і нові повідомлення про загрозу начебто нового наступу Росії на Київ. Я так само, як і ви, сиджу в соцмережах, читаю, що пишуть. Дійсно, бачила, що і в Фейсбуці, і в Телеграм-каналах багато повідомлень про те, чи правда, що Росія ось начебто там в 15-20 числах збирається йти на Київ. То експерти говорять, що у більшості випадків ця інформація не відповідає дійсності, оскільки в Білорусі не спостерігається формування ударного груповання, здатного повторити подібний сценарій лютого 22-го. Ну і для Росії в нинішніх реаліях формування повноцінного ударного груповання для проведення такої операції, наступу на Київ, ну це просто непідйомне завдання. Ви подивіться, скільки вони намагаються Авдіївку захопити, ну, а про який Київ може йти мова. Бо тільки за даними британської розвідки, сухопутні війська Росії з початку повномасштабної війни до 25 січня 2024 року втратили в Україні близько 2600 основних бойових танків і 4900 інших бойових броньованих машин. Ну, то питання, з чим вони збираються, куди йти? Куди вони збираються йти на Київ? На своїх китайських автомобілях поїдуть? Ну і варто згадати, якими силами та засобами росіяни наступали на столицю у 22-му році, то через Чернігівську, Сумську, Київську області з території Білорусі тоді йшли понад 35 тисяч особового складу. З урахуванням резервів та тилової частини, яка надавала їм підтримку цим передовим підрозділам з території Білорусі, загальна чисельність їхнього угруповання перевищувала 40 тисяч. При цьому варто відзначити, що це були елітні, повністю і штатно укомплектовані підрозділи, на підготовку та формування яких, ну, точно йшли роки, а якщо не роки, то навіть десятиліття, бо вони готувалися до цієї війни. Тож можна, знаєте, зробити висновок, що ресурсу для повторного наступу у них навіть просто заради імітації не вистачить, а щоб досягти якогось ефекту, то це взагалі потрібно зовсім інші сили мати, значно більші ресурси, це приблизно 120 тисяч військових особового складу. Ну і при цьому вони повинні бути укомплектовані технікою для ефективного виконання бойових завдань. Ну, мають щось ще вдягнути на себе. І ось за словами військово-політичного глядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, станом на сьогодні Росія не має ось цих 120 тисяч зайвих військовослужбовців, які б вона могла зараз кинути і відправити на новий напрямок. Отримати такий контингент вони зможуть лише за допомогою мобілізації. В принципі, ну, у них ресурсу людського вдосталь, вони його не рахують, і набрати зараз це гарматне м'ясо вони можуть, але знову ж таки, їх потрібно навчити. Пам'ятаєте, коли тільки Путін оголосив про цю так звану часткову мобілізацію, скільки було відео, скільки було розмов, і навіть Скабєєва в своїх ефірах говорила про те, що які проблеми відбуваються в армії, що там
немає в що їх вдягнути, що вимушені ці окупанти купувати все за власний кошт. Ну і очевидно, що зараз, якщо це зробити, то це буде нова хвиля обурення російського суспільства, а їм напередодні виборів так званих Путіна воно точно не потрібно. Ну і при цьому мобілізаційний потенціал країни-агресорки без стресу для системи – це приблизно 50-60 тисяч. Це те, що вони зараз роблять, приховано. І навіть якщо Росія і назбирає все-таки ось ті 120 тисяч, які мають піти на Київ, то ці мобілізовані будуть аж ніяк не тими елітними підрозділами, яких сили оборони вибивали із північного плацдарму у 22-му році. Ну і крім того, ми ж бачили з вами відео наших командувачів, так як ми зараз готуємося, будуємо оборонні укріплення. Це не буде так, як було тоді, на початку повномасштабного вторгнення, що Росія майже безперешкодно змогла зайти на нашу територію. Ні, вже цього не повториться, бо ці укріплення, вони збудовані настільки потужно, вони кілометрові, вони бетонні, і тому тут ще треба спробувати їм якось їх проїхати. Тож у РФ немає ресурсів пробувати цей північний кордон, бо Україна давно готова до можливого відкриття другого фронту, як я вже сказала, кілометрові бетонні укріплення, і їм, що їм може, знаєте, допомогти прорвати ці укріплення? Ну, в них вже навіть немає те, щоб могло б їм допомогти. Тож, про який Київ може йти мова? Тому, друзі, заспокоюємося, не починаємо говорити про якийсь новий наступ на столицю. Ні, в них зараз основна мета – це Куп'янськ. Вони хочуть відвоювати ті території, які Збройні сили України звільнили під час Харківського контрнаступу. Так само для них зараз важлива Авдіївка, тому що Авдіївка – це більш такий вже політичний мотив, тому що потрібно дати якусь перемогу під ці так звані перевибори Путіна. Ну і більше ми бачимо, що росіяни насправді бояться сил оборони. Вони, крім того, починають будувати самі свої фортифікаційні споруди, укріплення, бо бояться нашого можливого наступу. А я нагадаю, що Буданов нещодавно говорив, що наш наступ можливий, він можливий весною цього року. Тож росіяни готуються. І ось, до прикладу, на Донбасі вони створили навіть такий царпотяг завдовжки у 30 кілометрів, у складі якого понад 2 тисячі вагонів. Про це пишуть Deep State і зазначають, що ось цей потяг, ось цей такий склад, він є фактично такою собі пересувною лінією оборони. Безперервна конструкція з товарних вагонів тягнеться гілкою від залізничного вокзалу в Оленівці і налічує близько 2100 вагонів різного типу. Спорудження цієї вагонної багатоніжки почалося ще в липні 23-го року, заявляє Deep State, і говорять, що цей рухомий склад для створення, зокрема, ось цього ланцюжка росіяни вкрали з тимчасово окупованих територій. Ну, в принципі, це все в їхніх діях – викрадати те, що не їхнє, забирати собі. І ось цей суперпоїзд можна розглядати як окрему лінію оборони, оскільки пошкодити, зрушити або підірвати 30-кілометрову масу металу вкрай тяжко, а просування техніки через таку перешкоду без пробиття коридору неможливе, вважають аналітики Deep State. Але ми сьогодні цю новину обговорювали із Михайлом Самусем, і він говорив, а мені цікаво, як росіяни будуть відступати з українських територій, тому що, знову ж таки, як вони будуть через ці потяги пролазити, проходити, і або хіба вони самі пролізуть, а свою техніку залишать нам, як зазвичай це і робиться, коли українські сили наступають. Тому побажаємо успіху Збройним силам України, усім нашим військовим, ну і, звісно, побажаємо неуспіху окупантам і нехай швидше вони згинуть із нашої землі. Друзі, на цьому я буду з вами завершувати ефір. Ви не перемикайтеся, тому що далі продовжують мої колеги. А я бажаю вам тільки хороших новин, гарного настрою і бережіть себе. До зустрічі!